Ну і також будемо далі продовжувати наш ефір. Вже за декілька хвилин до нашої студії доєднається Богдан Красавцев. Він наразі перебуває на публічній дискусії «Міжнародний імідж України». Що це за дискусія та що там обговорюють, почуємо, власне, від нього вже за декілька хвилин. Ну, а поки маю заанонсувати нашу наступну тему, про котру будемо говорити. Також маємо станом на сьогодні інформацію про те, що гривня продовжує зміцнюватися до долара та євро. І от яку маємо невелику інформацію з приводу цього. Національний банк зміцнив офіційний курс гривні до долара на 9 копійок, встановивши його на 5 березня на рівні 27,76. Офіційний курс гривні до євро встановився на рівні 33,41 гривня. От таку маємо інформацію. Будемо трохи згодом повертатися саме до цієї теми. А поки маємо увімкнення нашого київського кореспондента Богдана Красавцева. Він нам детальніше наразі розповість про публічну дискусію «Міжнародний імідж України». Він вже на зв'язку з нами. Богдане, вітаємо тебе. Вітаю тебе, Денисе. Отже, насправді я зараз у метрополітені, тому що подію трошки перенесли, але це не означає, що мені немає чого сказати для тебе, тому що і справді міжнародна політика відіграє важливу роль для наших дипломатів, для експертів, тому сьогодні буде така велика дискусія в українському кризовому медіа-центрі. І збираються там виступити представники Міністерства закордонних справ України, надзвичайні та повноважні посли України в різних країнах світу свого часу. Також почуємо журналістів, оглядачів. Я переконаний, що ця бесіда корисна з огляду на ті запитання, які ставитимуть експерти одне одному, тому що перша тема, яких саме успіхів досягла Україна на міжнародній арені 7 років по тому, після того, як вона обрала курс на євроінтеграцію та на інтеграцію з НАТО. І не менш важливо почути, які, власне, зараз необхідно робити кроки, щоб державна політика в цьому плані була скерованою саме в тому, скажімо так, контексті, щоб перешкоджати будь-якій пропаганді, яка часом все ж таки трапляється в, ну, лише, скажімо так, відверто в інформаційному полі. І також, я думаю, Денисе, буде цікаво почути про те, які, власне, поразки були за ці останні 7 років, тому що перемоги завжди супроводжують і поразки, ми це розуміємо, і тому дискусія буде фахова. Я сподіваюся, що після 14-ї години буде вже більше у мене інформації, але, на жаль, в тебе ефір до 14-ї, тому я тобі напишу. Домовилися? Домовилися, Богдане, дякуємо тобі за вімкнення. Дуже приємно, що ти можеш розповісти навіть про публічну дискусію щодо міжнародного іміджу України з будь-якої точки Києва, навіть зі станції метрополітену. Глядачі, гадаю, це дуже цінують. Це був наш київський кореспондент Богдан Красавцев. Саме він і розповів про публічну дискусію «Міжнародний імідж України», яка сьогодні має проходити у Києві. Вже детальніше можна буде почути саме про цю дискусію у наступних випусках новин на 7-му телеканалі.